У мережі з'явилися повідомлення, нібито влада України готується здати Суми та Харків, адже з цих міст масово евакуюють підприємства. Однак немає жодних об'єктивних підстав вважати, що Суми і Харків готують до здачі. Влада, промисловість та населення цих міст залишається на місцях. Офіційних повідомлень про евакуацію також не було, лише вкиди російських пропагандистів. Ймовірна мета таких повідомлень – залякати жителів прикордонних міст. Наступний фейк. Нібито в Києві планують оголосити загальну мобілізацію. Раніше її нібито вже оголосили в Чернігівській та Івано-Франківській областях. Однак загальна мобілізація в Україні оголошена з 24 лютого 2022 року. Час від часу у містах України можуть з'являтися оголошення про те, що чоловіки призовного віку мають з'явитися у військкомат для уточнення облікових даних. Утім, це не є ознакою посилення мобілізації, а лише є нагадуванням про обов'язок під час воєнного стану. Російські телеграм-канали та медіа поширюють скриншот статті видання «Політіко». Нібито для повернення всіх окупованих українських територій потрібно 20 мільйонів українських життів та 16 років. І це за умови, що російські війська не будуть контратакувати. Однак скриншот підробили. Медіа не публікувало подібної статті. Також у «Політіко» немає розділу «Research», а у самому тексті є помилки. Наприклад, у поширюваному скриншоті контрнаступ написаний «counter-offense», хоча єдиний правильний варіант англійською – «counter-offensive». Також є помилки у вказаній кількості звільнених територій. У фейковій новині вказують і кількість втрат ЗСУ під час літнього наступу – 16 тисяч загиблих. Проте українські або західні державні органи, медіа або аналітичні центри не повідомляли про такі втрати. У мережі поширюють інформацію, нібито голова КНР Сі Цзіньпін заявив, цитуємо, «досить звинувачувати Китай. Китай не допомагає Росії, але якщо вирішить допомогти, Бог вам не допоможе. Україні допомагає майже весь світ. Але якщо ми побачимо загрозу Третьої світової війни, ми допоможемо Росії. А поки розслабтеся та спостерігайте, як Росія сама перемагає понад 50 країн світу». Кінець цитати. Однак ця цитата вигадана. Сі Цзіньпін не робив таких заяв. Пошуковий запит за ключовими словами про підтримку головою КНР Росії не дав результатів. Згадок про Росію та Третю світову від Сі Цзіньпіна не було. Жодне авторитетне ЗМІ не писало про такі заяви. Нагадуємо, що Китай уникає називати російсько-українську війну війною, а використовує вираз «українська криза». Сі Цзіньпін приїжджав в Москву на зустріч до Путіна. Однак про підтримку Росії у випадку початку Третьої світової війни жодного разу не заявляв.